Предмет мого короткого спічу буде для вас більше, напевно, я надіюсь, цільовий і мотиваційний. Ключова річ, в якій ми живемо і виступаємо на завдяки Андрію на цих форумах, була останні роки енергетична безпека. І завжди ми про неї говоримо з різних аспектів. Вона завжди полягає в нас в двох простих речах. Що є? Да. Що є енергетична безпека? Вона може бути за рахунок внутрішнього видобутку, вона може бути за рахунок ефективності споживання. Останні два місяці всі розмовляють про правильність, неправильність дій, які відбуваються щодо частини, можливо, приватного видобутку, щодо частини інших заходів. Я хочу сказати одну річ. Ми зараз стоїмо в загальному спільному завданні між видобувниками, між всіма сегментами ринку природного газу, вуглеводнів, яке полягає в дуже агресивній програмі підготовки самозабезпечення. Це програма, яка деколи зараз рахується на місяці. Якщо ми останні 5 років про це говорили, в когось було виконання програм, в когось не було, зараз ця помилка недопустима. От немає можливості і все. Наступний рік програмно закінчується контракт на транзит, якщо це ринок природного газу. Чи буде це відбуватись наступного року? Ні, не буде. Ми сьогодні бачимо в публічному просторі ворога надзначні вже спекулювання на предмет зупинки транзиту, на предмет наявності доходів в Україні, на предмет нашої там якоїсь дискусії. Тому ми маємо відраховувати місяці. Єдиний варіант виходу в так званий підготовки до так званого ізольованого режиму, до роботи самозабезпечення, це базуватись на внутрішній видобуток. Оператор газотранспортної системи, я їм вірно вдячний, підготувались, вони мають заплановані режими роботи. Але ці режими роботи в першу чергу будуть базуватись на існуючих об'ємах видобутку тут в країні. Тому чи правильні дії відбуваються зараз? Так. Тому що в нас немає права на помилку. Ми повинні чітко рухатись в запланованій агресивній програмі нарощення видобутку, підготовки системи. Друга складова, крім видобутку, сьогодні будуть вельми поважні керівники національних компаній, приватних компаній, сервісних компаній. Впевнений, ви краще мене присвятите час, як це можна зробити. Бездіючий фонд, сплячі свердловини. На сьогодні, на щастя, є можливість доступу, є можливість і пропозиція буде там національних компаній отримати нарешті доступ до цього значної кількості таких сплячого свердловинного фонду, до спецдозволів, які були заблоковані приватними суб'єктами і не використовувались, не обслуговувались. Не кажу про програми робіт, які в них там не витримували ні одної критики, напевно, геоконтролю. Інша складова, вчора мали нараду з НКРЄ, це споживання. Споживання має бути розумне. Аналогічна ситуація. З року в рік переносились програми робіт, виконання, встановлення приборів обліку. У нас в країні по сей день немає 100% обліку. Чи цей облік повинен бути? Повинен. Він навіть бути автоматичний. Чи цей повинен бути облік в споживачів? Повинен. Але він повинен бути і у видобувників. Має по сей день бути встановлена програма міжпромислових, внутрішньопромислових трубопроводів, чіткого обліку перетоків. Більш того, на жаль, це значна нагрузка на більшість учасників і біометанового майбутнього ринку, і внутрішнього видобутку, мати чіткий і облік в фізико-хімічних показниках. До цього ми прийдемо. Ця підготовка також полягає в тому, що цей облік для нас є критично важливим. Тому що якщо завтра ми станемо суб'єктом, країною, ринком, який базується виключно на внутрішній видобуток, ми зразу стикнемось з питанням якості газу. А та якість газу в певній частині, яка видобувається в нас, може бути, так політично скажемо, спожита лише в нас. І тоді є чітке домашнє завдання, яке сьогодні ефективно виконується оператором ГТС, Укртрансгазом, як оператором підземних газових сховищ, розділити систему на обслуговування і перетоки внутрішнього природного газу, який частково не підпадає під необхідні критерії кондиційності для міждержавних точок з'єднання, і газ, який може бути використаний для експорту.
І окремо складові, підземні сховища газу, газотранспортна система, де може бути переміщено зовнішній газ, імпортований, який при цьому буде повернути його там замовникам, нерезидентам в відповідній якості. Третя складова – оптимізація тисків. Ми маємо ще фабулу роботи газотранспортної системи, коли це не є елементом сервісу між оператором і видобувником, коли це є предмет певного елементу домовленостей. На сьогодні, нарешті, такий контракт розробляється між основним газовидобувником та оператором ГТС. І він є, в принципі, досить важливим, оскільки він вирішує те ключове питання, яке було у більшості видобувників саме в літній період, коли тиски в системі, лайнпек системи ГТС є наповнений, розподілення газу відбувається в певний спосіб, ще виходячи з попередніх режимів роботи. На сьогодні Трансгаз виділяє окремо певні речі для того, щоб видобутку було комфортно працювати. І це правильна фабула, тому що ми переходимо в чіткі комерційні відносини взаємосервісу, коли компанії починають дивитись на взаємовигідні потреби друг друга і знаходити такі комерційні інструменти їх влаштування. Тому ось ця агресивна програма, вона здійснюється як державними компаніями в перебудові моделі ринку ГТС, ПСГ, так і видобувними компаніями. Щодо ролі газу в майбутньому. Впевнений, ось ті теми, які зазначили, вони насправді дуже важливі, тому що структура споживання газу і його майбутнє, навіть сьогоднішньої реалізації, вона дуже сильно змінюється. В нас прогнозний об'єм споживання промисловістю становив там 3,7-4 мільярди. Чи достатньо цього приватному сектору для того, щоб реалізувати свій газ в існуючих умовах? Питання, які ключові промислові виробники готові, при якій ціні запускати максимальні свої виробничі потужності? Це питання. Європа поставила, що в них максимальний ріст споживання до 32-го року. І він якраз базується на скороченні споживання побутовими споживачами в побуті, але значний рост в розвитку зеленої хімії. Да, голубого водороду так званого, в них ця доля нафтохімії пропорційно збільшується. В них збільшується доля зеленої там, електрометалургії, але і відповідно споживання газу, бо це виключно маневрова потужність. І ось в цьому сегменті ми маємо зрозуміти, що буде наступний крок, це буде конкуренція за ефективність вилучення газу. Це буде конкуренція економік видобутку. І тут ми повинні дивитись вже наперед, тому що виграти цю гонку можливо тільки за рахунок найбільш оптимізованих процесів видобутку, найбільш передових технологій видобутку. Ось це ключова річ, яку впевнений кожен з великих компаній повинен прийняти для себе. Тому що ви живете програмами розвитку на 5 років, 10 років, менше нафтогазовий проект не реалізується. А ми розуміємо, що сьогодні вже на дворі 32-й рік. Тобто вже через 10 років, в принципі, Європа скаже, що вони скорочують споживання. Потенційно. Тим не менш, газ визначений перехідним ресурсом. Він до 50-го року буде сприйматися в Європі на заміщення. Скільки б не будували вітряків, газ буде споживатися як балансуюча потужність, так звані пікери. Тому перспектива в цьому є надзвичайна. Третя складова – нафтохімія. Не буду казати про там ефективність, С4, бутилени і інші складові, про них розкажуть колеги. Але потреба нафтохімічна виключно зростає, тому що кількість побутових промислових товарів з вуглецевих волокон і всього решта, вона тільки збільшується. Кількість таких промислових товарів з поліпропілена росте щодня. Тому вуглеводень, як сировина, вона завжди буде одним із базових стовпів як і рентних платежів, так і взагалі економічного розвитку, цепочки економічного розвитку економік. Безпека. Я вдячний всім, хто залишається, як правильно сказав пан Максим. Але проїхавши не один об'єкт нафтової галузі, я хочу сказати, що я вдячний за винахідливість.
проективній фазі, яка відбувалась в Харківській області, Київській області минулого року, ми бачили значну кількість людей на промислах, які залишались. Ми маємо наслідки прямих бомбардувань, цільових бомбардувань об'єктів критичної інфраструктури, зокрема видобутку. І люди не йшли з своїх промислових місць, люди будували просто поруч місця, де сховатись, місця захисту, так звані. На сьогодні ми маємо вже інше завдання. Останні місяці ми займаємось тим, щоб зрозуміти концептуальний підхід проектування всіх об'єктів наземних та підземних в новій безпековій фабулі. Як це має відбуватись? Пасивна безпека, екіпірування. Це значні додаткові видатки на кожен проект. Але, на жаль, в нашій стратегії ми маємо для себе чітко запрограмувати, що це є обов'язковий критерій для любого нового об'єкту, який вводиться в експлуатацію. Питання безпеки експлуатації подальшої такого об'єкту є першочерговим. І беручи відверто до уваги більшість передових країн світу, від там Японії, Кореї, Ізраїлю і пішли по списку, вони вже всі інтегрують ці речі. В них питання заземленості, безпечності об'єктів, їх фізичного захисту від прямих якихось уражень, він вже існує, навіть не маючи такої статусу агресії чи там статусу бойових дій, як є у нас. Тому на сьогодні питання безпеки набуває такого стратегічного характеру. Впевнений, що ми відкриті як міністерство, як ніколи, до прямого діалогу. Андрій тому свідок. І я впевнений, що ми всі підтримаємо всі ваші значні ініціативи. Тому що на сьогодні третє основне, ваше майбутнє також залежить від одного простого питання. Це його називають хтось імпортозаміщення, я його назву самозабезпечення. Тому що в більшості ваших виробничих циклах є такі групи товарів, які не те, що важко купити, їх просто важко достати, отримати. І або ми їх почнемо виробляти сьогодні, або завтра ми почнемо з кожним роком переплачувати в 3 рази. Там метанол – це, напевно, сама проста банальна така позиція закупівель. Але таких речей, зокрема в хімії, дуже багато. Тому ми спільно готові розглянути, підтримувати в фінансуванні всі такі значні проекти, які спростять діяльність галузі. Дякую. Пане Микола, хочу два питання є. От, чи можна вас спіймати на слові? У нас є акцизний метанол. Я думаю, який не приносить державі нічого, тому що держава не виробляє ні одної тонни метанолу. Ну, акцизний метанол у нас є. Як я можу зараз звертатися до... Ну, я правильно зрозумів, що, хлопці, якщо ви зараз... Ну, я вас вже 3 роки про це кажу. Якщо ви самі зараз не станете своїм... Так, то ніхто не стане. Тобто, якщо зараз побутовий споживач піде від більшості європейських компаній, да, а це відбувається, то він піде рано чи пізно із України, то не настав чи момент вам самим робити малотонажні хімічні виробництва, створювати власного споживача внутрі своїх організацій. А перший крок, який для цього мені потрібен, зняти акцизний метанол. Інгібітор гідратоутворення. Він вже в'ївся в наш мозг і от доїдає, бо в нас його. Відповім наступним чином. Ініціатива розвитку такої ніші, насправді, цілої, вона надкритично важлива. І приклад її економічної доцільності можна привести по аналогії з тим фурором, який зараз є по біоетанолу. Раніше про нього ніхто не говорив, бо всі займалися технічними промисловими спиртами. А зараз всі порахували економіку заміщення МТБЄ і зрозуміли, що це вигідно. Чому це відбулось? Бо МТБЄ зараз не виробляється. КНХ стоїть, а білоруський кордон стоїть. Ну, от і виросла економіка. Те саме з інгібіторами гідратоутворення. Чи працюють вони на одних тисках чи інших, це завжди предмет вже досліджень. Чи потрібні вони як під галузь, так потрібні. Чи потрібно їх підтримати з точки зору окремого порядку обліку по акцизам? Напевно, так. Але для цього треба мати чіткий перший проект зі своїм піанелем і обґрунтуванням, що саме при такій там нульовій, чи зменшеній, чи лояльній ставці
це має працювати. Я впевнений, що це знайде свою підтримку, а ми будемо підтримувати в комунікації як профільний орган, інституція, тому що для нас розвиток цієї галузі важливий. А це лише складова, ну, називаємо, економічна складова такого масштабного розвитку. Якщо це є важливим базисом, то ми готові спільно, маючи якісь PNL, йти до відповідного підкомітету і адвокатувати. Тобто ми геть на це не боїмося. Чого боятися? Гарна людина. Добре. Дякую, пане Микола.